Здорове харчування – основа здоров'я. Саме цьому навчають дітей в наших освітніх закладах. Долучаються до цього і представники Держпродспоживслужби. Так, використовуючи мультимедійну дошку, Наталія Демкова детально розповіла учням про здорове харчування. Для прикладу, на кожній партії був роздатковий матеріал з тарілкою, яка так і називається «здорового харчування». Відчували, що дітям ця тема подобається, і вона для них не нова, адже до цього вони обговорювали її з учителем. Пані Наталі вдалося сконцентрувати дитячу увагу і детально розповісти, з чого повинен складатися їх денний раціон, аби дитячий організм отримував необхідну кількість білків, жирів та вуглеводів і все, що йому необхідно для активної життєдіяльності. Також Наталія Демкова акцентувала увагу і на тому, що привчати дітей до корисної їжі повинні і батьки, з яких кожна дитина бере приклад. Учні ставили багато запитань, були активними і уважними. Їх розумні оченята світилися зацікавленістю. Насамкінець, як закріплення матеріалу, учням дали можливість розгадати ребуси, аби вони в ігровій формі ще раз усвідомили, яка їжа корисна, а яка шкідлива. Софійка, скажи, будь ласка, сьогоднішнє заняття тобі сподобалось? Так. І мені сподобалось, тут багато цікавого дізналося. Скажи, будь ласка, а вдома ти теж правильно харчуєшся? Так. Якщо правильно харчуватися, то ти будеш, то я буду здоровий і енергічний. Це потрібно правильно харчуватися. Дійсно, прописною залишається істина. Ми є те, що ми їмо. Отож, робимо висновок. Перевагу з раннього віку потрібно віддавати корисній їжі. 2 роки тому наші навчальні заклади почали впроваджувати нове шкільне меню згідно постанови 305. І згідно цієї постанови були відмінені такі продукти в меню, як ковбаси, сосиски, консерви. Натомість, згідно цієї постанови, була збільшена кількість фруктів, овочі, зменшена кількість солі, цукру і так далі. Більшість дітей вже звикли до цього меню нового, а деякі так і досі не можуть звикнути. Їм не подобається, що там компоти не солодкі, щось вони погано п'ють, кефіри, рибу дуже погано їдять, хліб не хочуть там темного кольору. Да? Тому ми в рамках цієї стратегії вирішили проводити з ними такі навчання для популяризації здорового харчування серед дітей. Таку роботу потрібно батькам теж проводити, не забувати турбуватися про здоров'я своїх дітей. До вас сьогодні завітали нові люди. Це не ваша вчителька, яка кожен день з вами, правда? Що б ти їм хотіла сказати за те, що вони провели такий цікавий урок? Я хочу сказати їм дякую, тому що я дуже багато всього знаю. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.